чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. І оця учасниця теж не перемогла в шоу, але зірвала справжній джекпот. Затанцюй, мідуетти, що робити, коли музику ніхто не слухає. Затанцюй, мідуетти, що робити, прийдайте, не прийдайте. Інгрид – це моя взагалі улюблениця, це мій фаворит. Інгрид – це та сама дівчина, з якою я продовжив співпрацю далі. І зараз я став її менеджером. Вона працює з нашим продюсерським центром після «Голосу». Під опікою головного хітмейкера країни Інгрид Костенко вже випускає сольні кліпи. І далі буде. Це як струна натягнута, вона така пиу, як стріла летить, її голос пронизається. А цей учасник став зіркою вже під час сліпих прослуховувань. Виступ Костянтина Дмитрієва побив усі рекорди переглядів «Голосу України» на Ютубі. Понад 4 мільйони глядачів з усього світу були вражені його виконанням хіта співачки Адель. Ваня близок мені по духу. Ми з ним музикальні браття, я би так сказав. Росли, я думаю, на одній музиці. Це чувствовалось ізначально. Космічний зв'язок талановитого учасника зі своїм тренером Іваном Дорном заклав основу для співпраці і поза проектом. Так, під продюсерським крилом Костянтин Дмитрієв став співаком Константином. Я не могу сказать, что голос Украины как-то меня кардинально поменял. Я бы сказал, мир вокруг поменялся.